Єс. Встали, ти не з тебе не видно. Розійдіть. Нікого взагалі. Так, ні, що. Давай я. Так, може. Так. Так. Єс. Слушай, не хочу, щоб було видно. На другу сторону маю. Здаю. Так, все. Можна тут сходити. Дай його на тобі. Там не видно текст, Сергій, нижче возьми його, виправо там. Да. Не буде вільно. Так, да. І у Діму теж, Діму. Ага. Щоб було видно текст. Да. Сірий, кажу, текста не видно, поправ. О, так. І внизу. Прапорав. Віктор Іванович, прапор. З тої сторони більше, щоб картинка більша. Да, не кричу. Шановні колеги, прапор. Панові... Почувайчись на другу сторону. Зараз. Хвилечко розглядаємо правда. Вау. Да, зайдіть на ходник, будь четвертом за цим увагу. Зайдіть пан на ходник, будь ТСБ. Почекайте, почекайте. Почекайте тільки одразу. Це ви тут. Пан зайдіть зв'язку. По пана Хілом зараз підсунемо. Зайдіть пан на ходник. Відійдіть з дороги. Пан зайдіть зв'язку. Прошу, бан. Добре, два здінча і на другу сторону. Нормально, нормально. Так, значить, даємо нашу програму поляка на коментар. А що вони там б'ються? Куди йти? Зараз перейдемо. Юш! Туди? Перед цим на науці. Ну давайте отут станемо, йди ми повільно, йди отак. Я тут тільки. А, отуди, отак, отак. Отак чи отак? Отак. Хорошо. Зараз. Окей. А ви можете позвати представників з Сергія? По-польськи. Прошу, англійську. Англійську, давайте. Я став по-польськи. О, бачите, правильно говорять. У Польщі треба говорити польською мовою, правильно говорять. Це те, про що ми кажемо, що в Україні українською, в Польщі польською, правильно. Молодці. Все, йдемо. Добре. Зараз. Зараз. Дай минуту, зараз фото і все. А то юг. Йдемо. Йдемо, пане. На ту сторону. Там зараз. Зараз. Надо. Ви можете позвати керівництво. 20 маршалків. Правильно. Але представник касей. Пан єстем. Ми блокуємо. Ні, ми не блокуємо. Хорошо, отуди. Там можна? Там можна, там можна. Так. Там можна. Там можна. Вадимо, а отак можна? Ні. Ну ні, ну. На тату сторону. Хорошо, хорошо, ходімо. За фрешами, там, там можна. Дай, так. Ні, так отак же йдемо. Не витриває. Зараз ми розкажемо мету нашої акції. Обережно, обережно. Стайно там добратися. Наші дружні. Ну, нормально. Нічого, попукай. Я гарно кажу. Так. Можна там?
Так, да, тут. А ми так і зробимо. Так. Щоб вони бачили. Колеги, щоб наші поляки, друзі, бачили. Мета акції. Сьогодні фракція Радикальної партії в повному складі перебуває в Варшаві, в столиці дружньої нам країни, Польщі, нашого стратегічного партнера. Мета одна – звернути увагу польських політиків на неприпустимість дій, які погіршують двосторонні відносини. Тому що від протиріч, від конфліктів між Польщею і Україною виграє Росія. Сильна Україна, ми от написали плакат, щоб нагадати нашим колегам з Польщі слова їхнього великого філософа Єжи Гейдреца, який багато-багато років тому сказав: без незалежної України не буде вільної Польщі. Сьогоднішнє рішення польської влади, де вони звинувачують український народ у злочинах, заперечують наше право на бути незалежною державою, на цілісність нашої держави. Це ті рішення, які ускладнюють стосунки між країнами. А виграє Росія. Завжди, коли Польща і Україна між собою сварилися, вигравали Російська імперія. Ми хочемо, щоб цього не було. Ми хочемо, щоб разом із Польщею Україна, у нас величезний потенціал стратегічних стосунків, величезні можливості, і ми повинні використовувати їх, ідучи спільно вперед, а не шукати приводи, щоб роз'єднувати сусідні країни, сусідні народи. І тому ми приїхали для того, щоб звернути увагу польських політиків, що треба не коперсатися в минулому, бо й нам є що там знайти, а треба рухатися вперед і шукати те, що нас об'єднує. Спільна мета, незалежність, наша сила і сильна, стабільна Європа. Тому що від конфліктів між Польщею і Україною програє Європа, програє польський народ, програє український народ, а виграє агресор, який завжди цим користається. Тому ми дуже сподіваємося, що здоровий глузд візьме гору у польських політиків, і вони ніколи більше не будуть приймати антиукраїнських рішень, які принижують українську державу, українських людей, які перекручують історію, вигадки всякі роблять. І головне, які роз'єднують народи. Треба шукати те, що нас об'єднує, а не те, що роз'єднує. У нас багато спільних речей. І попереду ще більше спільної боротьби за незалежну Україну і незалежну Польщу. Правильно чи неправильно? Отож. Тому менше антиукраїнських рішень, а більше спільних рішень, які роблять нас сильнішими. Ми знаходимося зараз біля Сената, який проголосував антиукраїнські закони. І своєю акцією ми хочемо привернути увагу польської влади до неприпустимості прийняття рішень, які погіршують наші міждержавні стосунки. Як вам реакція влади на те, що у вас колесейний масовий закрепив? Коли влада прогинається, коли Порошенко приїжджає собі, стоїть на колінах, то понятно, що коли ти перед іншою державою стоїш на колінах, то рано чи пізно починається влада. Поважає тільки сильний, в світі поважає тільки тих, хто вміє себе ставити. Україна – велика держава, яка на відміну від Польщі, на відміну від інших наших сусідів, які, на жаль, себе ведуть недружно, наша держава воює
з найбільшої держави світу. Воює з агресором, якому дісталася спадщина радянської армії, де інвестуються мільярди доларів кожен рік в розвиток військового потенціалу. Ми з ними воюємо. Ми Україна, форпост Європи. Ми захищаємо, в тому числі, мирне небо над Польщею, в тому числі, мирне небо над Угорщиною, над Словаччиною, над Румунією. На жаль, ми замість того, щоб мати підтримку, більшою мірою відчуваємо ножа спину. Це, звичайно, не стосується усіх. І ми дуже сильні, наша команда і кожен нормальний український громадянин вдячний кожному польському волонтеру і нашій діаспорі особливо, і тим небайдужим полякам, які до нашого народу ставляться як до братнього. Таких, на жаль, зараз небагато, які допомагають нашим бійцям, допомагають добровольчим батальйонам. Є дуже багато волонтерів, які мешкають тут, які не українці по крові, але співчувають нашій країні. Всі ми пам'ятаємо, що коли був Майдан, чи коли починалась агресія, одні з перших ластівочок заходу на нашу підтримку була пісня «Подай же реки Україні та раки». Було дуже багато класних виступів на підтримку України, той же Еней. Ми дуже вдячні польській інтелігенції, яка масово засуджує, я кожен день це читаю в новинах, польська інтелігенція засуджує цей, вибачте, дурнуватий закон, який замість того, як от колеги наші тримають плакати про те, що минуле не повинно знищувати майбутнє. Граючись в шовінізм, граючись в те, що ставлення українців як до людей другого сорту, як до якоїсь рабської нації, як до сировинної колонії, таке ставлення, яке поляки граються, яке є, на жаль, модним сьогодні в Польщі, тому що ми розуміємо, що це ж не є просто знущання над українцями зі сторони Сейму, зі сторони президента Дуди, який підписує цей законопроект, незважаючи на те, що польська інтелігенція закликає його не підписувати. Це не є, на жаль, тренд. Серед поляків стало модним зневажати українців. Серед поляків стає модним шовінізм по відношенню до громадян України, які тут перебувають, чи до громадян Польщі, які українці по крові. Це стає ніби як нормальним явищем. Це загроза не лише для України. Ми сильні, ми вистоїмо. Ми воюємо сьогодні з Московією. Ми подивилися, якби ви, не дай Бог, з ними воювали, чи Угорщина, чи Румунія, чи Словаччина. І ми сьогодні захищаємо в тому числі вас і бачимо такі недружні кроки. Ми вас не боїмося, ми сильні самі по собі. Але оце ваше недружнє ставлення, оці закони, які просто принижують українців, які ставлять під сумнів Україну як державу, в цьому проєкті закону прямо згадується частина України, в тому числі моя рідна Рівненщина, в тому числі Волинь, в тому числі Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, називається Малопольщею. То чим ви краще тих терористів, які на Донбасі вбивають українців, вбивають добровольців, іноземців з інших країн, які нас підтримують, в тому числі поляків, які вирішили, що частинка України – це Новоросія. Так чим називати наші українські землі Малопольщею, це краще, чим називати наш український Донбас, нашу українську Одесу, нашу українську Херсонщину, Миколаївщину, Харківщину, Дніпровщину, Запорожжя, називати все це, і Крим, звичайно, називати все це Новоросією. Ви усі сьогодні бачите, що Гітлер нашого часу, Путін, нахабно анексує Крим, починає кровопролитну війну на Донбасі, вбиваючи і наших громадян, і іноземних громадян, які нас підтримують, вбиваючи і своїх, і дітей свого народу. Подивіться, всі ми бачимо, кожна людина в сучасному світі може зайти в інтернет, подивитися ці численні кладовища з безіменними почесними могилами російських солдат в Скові, в Рязані. Путін вбиває свій народ і вбиває українців в своїх абсолютно шизофренічних, тиранічних бажаннях там бути новим Бонапартом, новим Гітлером, бути володарем світу. І сьогодні в вашій Польщі, нашій сусідній державі, яку ми дуже хотіли бачити дружньою, я дуже люблю приїжджати в Польщу, і ніколи українці час нової доби, коли треба перегортати ті сторінки історії, які нас роз'єднують, коли треба думати про те, що об'єднує нас, про те, як разом протидіяти російській агресії, про те, як разом розвивати економіку, адже ми сусіди, ми дуже багато можемо зробити разом, а не так, як коли ви хочете купляти наш ліс-кругляк, і щоб ваші підприємства працювали, а наші ні. Ми дуже сподіваємося про те, що недружні кроки зі сторони Польщі, які є загрозою для Польщі, бо не приведи Господь Бог втратити Україну як незалежну державу, ви втратите форпост боротьби з агресією, ви втратите тих, хто захищає вас, і невідомо, що тоді на цій землі буде. Не заливайте і свою землю кров'ю, не підіймайте ті питання, які нас роз'єднують, думайте про майбутнє, а не про минуле. Тому що кожної нації є своя історія. Історія польського народу велична і дуже важка. Не менш велична історія нашого українського народу. Було різне, але час сьогодення, коли ваш великий
земляк, якого я мав честь бачити наживо поряд, коли він був в Києві, виходи з Кракова, Кароль Войтила, папа Іван Павло ІІ, говорив, що прощайте і вмійте прощати. А сьогодні, коли Україна до вас дружня, коли в Україні нема жодного негативного кроку до Польщі, що ми бачимо в цей час? Ви заставляєте нас переписувати нашу українську історію. Ми ж у вашу не втручаєтесь. Ви називаєте наші території Малопольщею. Ви маєте до нас територіальні претензії. Ви займаєтесь той самою агресією. Ви граєте з вогнем і ви можете догратися. Ми закликаємо вас, схаменіться, зупиніться. Сьогодні ви бачите, що, на жаль, в Україні політичні еліти переважно спокійно реагують на те, що ви робите. Хоча наш є постанова парламенту про засудження. Законопроекту, антиукраїнського законопроекту сейву, не антибандерівського, а саме антиукраїнського. Він позбавляє, ви вважаєте, що ви можете позбавити українців права бути українцями. Ми бачимо, що в країнах, які вміють себе ставити, наприклад, в Ізраїлі, теж засудили цей закон. І є постанова Кнесету, більше того, щороку, коли проходять в Польщі заходи щодо Голокосту, цього року вони проводяться не будуть. Дружні нам, на жаль, на відміну від вас, поки що ще, але я сподіваюся виправиться, дружній до нас сьогодні Ізраїль буде проводити ці заходи в Києві, а не в Варшаві. Засуджуючи цей проект закону. До речі, прийнятий закон засудив не лише Ізраїль. І Сполучені Штати, і Канада, і Євросоюз, і Франція. Тому що цей закон, який погіршує, значно погіршує відносини, провокує міжнаціональні конфлікти, протистояння і найголовніше підриває безпеку самої Польщі. Тому що коли вони вигадують причини, що боротися з Україною, вони ослаблюють власну безпеку і власну незалежність. І про це треба пам'ятати польським політикам, що треба не з химерами минулого боротися, а треба відповідати на виклики сьогоднішні і завтрашні. І це можливо тільки тоді, коли спільно, разом, в стратегічному союзі і в стратегічних стосунках. А не шукати приводи, щоб погіршити і зіпсувати ці стосунки на догоду агресору. Тому наша команда тут, Радикальної партії, ви бачите цих мужніх чоловіків і жінок, які приїхали в Польщу, сподіваюся, дружню для України, тому що тут мільйони заробітчан українських. І ми вимагаємо поваги до наших людей у Польщі, тому що ці люди працюють. Економіку Польщі піднімають, на жаль, Польщі, а не свою рідну економіку. І тому наших людей треба поважати. А прийняті закони загрожують безпеці українців в Польщі. Загрожують мирному життю. От поляк, отут охоронець, дуже правильно сказав, коли я до нього українською, каже, ви в Польщі, говоріть польською. Правильно? Чому нам відмовляють у праві говорити українською? І називають Україну Малопольщею? Той, хто хоче переглядати кордони, так можна допереглядатися до того, що не буде взагалі держави. Да. Тому якщо переглядати всі кордони, вернемося до Київської Русі. Все одно вернемося до Києва. Куди не переглядай, а всі дороги ведуть до Києва. Тому треба з повагою ставитися до кордонів і до права українців мати незалежну державу, а не перекручувати історію, називати український народ злочинцями і загрожувати життю українців. Ми категорично проти цього протестуємо. І в нашій фракції, нашої партії ми приїхали в Польщу для того, щоб сказати їм, що зупиніться і не шукайте ворога там, де його немає. Маємо спільно долати російську агресію, а не розколювати цей союз. До речі, на жаль, Польща перестала бути і адвокатом України в Європі. Ви бачите сьогодні ставлення до Польщі в Європі, коли Євросоюз вже запроваджує проти Польщі санкції навіть. І дуже прикро. Тому що ослаблення Польщі нам, українцям, теж не вигідно. Ми хотіли б, щоб Польща була сильною. Сильна Польща, сильна Україна. А коли слабка Польща, то це не відповідає національним інтересам України. Так само, як поляки, польська влада повинна розуміти, що слабка Україна не відповідає національним інтересам Польщі.
сильна Україна, вигідно повинно бути Польщі. І в спільній силі шукаємо спільні вигоди, а не у штучних протистояннях робимо слабкішими один одного, і від цього виграє наш спільний опонент Росія. Ми з колегами сьогодні приїхали спеціально до парламенту, до Сейму Польщі для того, щоб передати і наше звернення, тому що якщо наші колеги не чують український парламент, то парламент приїхав до них. І ми польською мовою передамо сьогодні звернення і до депутатів наших колег польських, і до президента Анджея Дуди. Це звернення, яке прийняла у вівторок Верховна Рада, яка засуджує подібні недружні кроки Польщі. Тому що очевидно, що від таких чвар, таких необдуманих кроків виграє тільки одна країна – це Росія, яка сьогодні окупувала частину України. І так само було в історії, коли ми між собою сварилися, або Польща була слабка, або Україна була слабка. Росія нападала, Росія розділяла і Україну окупувала, і Польщу. І тому очевидно, що сьогодні в Україні немає ворогів Польщі. Це абсолютна більшість українців є дружньою, і ми товариські ставимося до Польщі. Ми хочемо у відповідь відчувати те саме. І ми, як парламентарі, приїхали поспілкуватися з депутатами. Ми є дружньо налаштованими, нам потрібно думати, як розвивати економіку, як розвивати нашу політичну, можливо, і військовий союз для того, щоб протистояти тій східній агресії. А такі подібні кроки, які піднімають старі, забуті історичні факти, які, на жаль, не об'єднують, а лише роз'єднують, це абсолютно необдуманий крок, мотивуючи якимись ейфоріями, можливими електоральними якимись вподобаннями, але точно не здоровому глузду і не політичній доцільності. Тому ми закликаємо все ж таки наших колег польських парламентарів переглянути своє рішення, не робити подібних рішень в майбутньому і відмінити цей антиукраїнський закон, який насправді ніяких юридичних наслідків, ми розуміємо, що не понесе, але це просто недружній крок в сторону України, плювок в нашу історичну пам'ять. Бачимо, окрім депутатів радикальної партії, нікого не приїхало, більшість поїхали снідати за 100 тисяч доларів в США, десь там по дорогих ресторанах зустрічатися з сенаторами, але найболючіше сьогодні для України тут. У Варшаві сьогодні приймаються рішення, від яких можуть бути залежати наша майбутня історія. Тому ми всі тут, депутати радикальної партії, сьогодні тут. Тому ми будемо спілкуватися з парламентарями польськими, ми передамо звернення, так само ми підійдемо до канцелярії президента Анджея Дуди, щоб він переглянув своє рішення і не відмінили цей антиукраїнський закон. До речі, я хочу повідомити, ось я, коли президента Дуду обрали на посаду, я від імені фракції Радикальної партії направив йому листа. Вітання. 6 серпня 2015 року. Ось цей лист президенту Республіки Польща Анджею Дуді, де ми привітали його з обранням президентом. І ключове, про що у цьому вітанні було сказано: як відповідальні державні діячі, ми не можемо дозволити, щоб окремі складні події в історії і досі розколювали українців і поляків. Це лише гратиме на руку нашим ворогам, як це вже неодноразово бувало в історії. Вірю в те, що українців та поляків чекає краще спільне майбутнє в єдиній сім'ї вольних і процвітаючих європейських народів. Ми маємо сьогодні нагоду зробити свій внесок в його наближення та реалізацію. На жаль, не звернули увагу, не почули те, до чого ми їх закликали. І приймають рішення, які якраз зроблять наші народи менш вільними і слабкішими. Рішення, яке приймає польський Сейм і підписаний президентом Дудом, на жаль, робить слабкішим саме польський народ і загрожує національним інтересам Польщі. Тому що свариться з Україною – це проти національних інтересів Польщі. І у них повинен бути розум, щоб це зрозуміти. А якщо в їх немає його, ми їм про це сьогодні розказуємо. Тому передамо копію цього листа, можливо, після того, коли вони його повторно прочитають, то зрозуміють. Колега наш Юрій Чижмар, який приїхав, нагадує, що ми стоїмо біля пам'ятника, очевидно, людям загиблим під час Другої світової війни. І таке враження, що поляки забули просто про ці роки. Забули про те, як через те, що
польський історичний діяч, ставлення до якого в Україні, м'яко кажучи, неоднозначно, але ми, на відміну від вас, не ліземо в вашу історію. Це ваше право. Коли з точки зору Польщі, з точки зору державної політики, видатний польський діяч Юзеф Пілсудський домовлявся з Гітлером, закривав очі на перші прояви агресії Гітлера в Європі. Коли Гітлер приймав тут в Варшаві Геббельса, коли Гітлер приїжджав до нього на похорон, чим закінчилися ці загравання агресора Польщі для неї самої? Тим, що в 39-му році вона була окупована. До цих років так сталося, що між Першою і Другою світовою війнами, крім короткого, на жаль, періоду короткого нашої незалежності, значна частина України була в польській юрисдикції. Я ще застав на Західній Україні людей старших, які про ті роки можуть розповісти з перших вуст. Коли закривалися українські школи, коли просто знущалися над українцями за мову, за бажання зберегти свою культуру, за елементарне право нормальної людини пам'ятати, якого він роду племені чи батьків, на право українців бути українцями. Хіба відколи Україна стала незалежною, ми хоч раз згадували в дипломатичному інформаційному просторі про ті роки? Коли тисячі українців за мову, за те, що не подобалось, якої вони крові, просто тодішні адміністрації вбивали, катували, сажали в тюрми, ми не згадуємо це. Хоча ця сторінка трагічна в нашій історії. Чому? Бо сильний той, хто живе майбутнім, а не минулим. Різне було в нашій історії. Але ми не учимо вас, як вам жити. Ми хочемо з вами дружити. Ми хочемо підтримувати Польщу. Ми хочемо, щоб ви підтримали нас, нам важче. Ми сьогодні, Україна, наша держава, форпост боротьби за збереження Європи, за демократичні цінності в світі. І ми дуже чітко бачили, що і серце раділо, коли 2013 рік, 2014 рік на початку, коли Україна переживала найдраматичніші дні своєї новітньої історії, польський народ поводив себе як братній. Ми бачили масову підтримку польським народом і Майдану, і боротьби України проти агресора. Але, на жаль, цей тренд, ця погана мода на ставлення українців як до якихось другосортних людей, відвертий антиукраїнський шовінізм, і не тільки антиукраїнський, а шовінізм його найгірших проявах, набуває в Польщі загрозливих форм. Загрозливих, перш за все, для самої Польщі. Коли більшість вашого сейму, це обрані польським народом люди, голосують в 21 столітті середньовічні закони там про політичну інквізицію за великим рахунком, коли українцям забороняють бути українцями. Коли після Другої світової війни, коли весь цивілізований світ визначився з кордонами, ви називаєте наші українські землі Малопольщею. Тут правильно і Олег Ляшко згадував цитату Єжи Гедройця. Шановні поляки, не забувайте свого класика. Без неподлежної України не бедзе вольне польське. Вам було б зараз легко, якби України не було. А Україна встояла в тій ситуації, коли багато європейських держав, некоректно називати яких, ми всі розуміємо, просто би такої агресії, такого тиску на себе не витримали. Нам дуже соромно, коли наш президент стає перед вами на коліна. Тому що дружні стосунки, стосунки партнерські, стосунки паритетні – це повага один одного. А не коли глава нашої держави стає перед вами на коліна, ви заставляєте його ще низько в землю кланятись, принижуючи українців, принижуючи наше право бути самодостатньою вільною нацією. Ми всі знаємо, що треба боротися за спільне майбутнє. Ми разом завжди можемо більше, ніж поодинці. Коли ви тут? Андрію, вибач, я думаю, що істина дуже проста. Чому приймають закони антиукраїнського спрямування? Чому принижують Україну і українців? Тому що Україна слабка. Принижують тільки слабкі. Принижують тих, кого можна, хто дозволяє себе принижити. Тому єдина можливість, щоб ніхто не зазіхав на наші території, на нашу честь, на нашу гідність, на наше право жити в рідній незалежній країні, відповідь одна – бути сильними. Сильними. Не побиратися, не принижуватися, не давати приводи, щоб кожен, хто хотів, приймав рішення і незаслужено ображав і принижував українців. Тому що коли будемо сильними, ніхто не дозволить собі принижувати нас. Тому вихід один – сильна економіка, сильна армія, сильна дипломатія,
і сильний український народ. І крім того, ці антиукраїнські рішення, прийняті польською владою і підписані польським президентом, реально, ви ж знаєте, що за територіальними претензіями спочатку були заяви. Задайте претензії Гітлера на Судети, на Чехословакію, на інші, на Польщу, а після цього військова агресія. Тому я не виключаю, що якщо не зупиняться в своєму цьому угарі у прийнятті антиукраїнських заяв, то завтра будуть територіальні претензії до нашої країни. І тому треба бути сильними, щоб не було ні претензій, ні можливості їх пред'являти. Крім того, я вважаю, що подібні рішення польської влади загрожують інтересам українців у Польщі, де мільйони людей сьогодні працюють. І вони сьогодні наражаються на небезпеку. І ми вимагаємо від польської влади захистити інтереси українців у Польщі. Так само, як поляки себе абсолютно вільно почуваються в Україні. Ми хочемо, щоб так само вільно українці почували себе в Польщі. Щоб на них не нападали, щоб їх не били за те, що вони говорять рідною мовою, і за те, що вони українці. А ми бачимо такі випадки. І ці випадки, на жаль, дуже прикро бачити у сучасній, модерновій, європейській Польщі напади на національному ґрунті. Абсолютно неприпустима річ, яка не повинна бути. Так само, як в Україні, ніхто ніколи не образить поляка. Ми хотіли б, щоб так само українців не принижували і не ображали в Польщі. І ми цього вимагаємо від польської влади. Не приймати антиукраїнських рішень, не принижувати українців, шукати те, що нас об'єднує, щоб разом бути сильнішими, а не коперсатися у минулому. Там, якщо покоперсатися в минулому, то й нам є, що пред'явити. Але ми цього не робимо, тому що треба дивитися в завтрашній день і треба шукати потенціал стратегічного партнерства, а не протистояння. Українців і поляків дуже багато спільного. Навіть той великий інфраструктурний об'єкт, автобан Одеса-Гданськ, який має з'єднати не тільки народи, економіки наших народів, економіку всього світу, і з'єднати два моря, яка полегшить ситуацію економічну і в Україні, і поляків. Буде створена маса робочих місць, і це знову ж таки покращить наші взаємні стосунки. Тому, шановні поляки, підтримайте, будь ласка, нашу сьогоднішню акцію і зробіть так, щоб ваші політики приймали мудрі, далекоглядні, перспективні рішення. А ще один приклад спільної співпраці України і Польщі і захисту спільних національних інтересів стратегічних і України, і Польщі – це будівництво Росією «Північного потоку-2». Його будівництво загрожує національним інтересам України і національним інтересам Польщі. І ми тут спільно маємо тримати позиції в Європі для того, щоб протидіяти цій фактично енергетичній агресії Росії, диверсії по підриву енергетичної незалежності і України, і Польщі. От де треба об'єднувати зусилля, а не приймати рішення, які роблять слабкішими і роз'єднують. Я хотів би закликати поляків подумати про своїх трудових мігрантів, подумати про своїх заробітчан, про мільйони громадян Польщі, які працюють в сусідній Німеччині, Швейцарії, Британії, в Австрії. Чи хотіли б ви, щоб до тих поляків, які в пошуках кращого життя працюють в інших країнах, бо вони там більше можуть заробити, щоб до них ставилися так, як сьогодні до українців ставляться в Польщі? В житті все вертається і Бог все бачить. Подумайте про своїх громадян, коли ви тут зневажаєте наших. Так сталося, що вас, громадянин України, на жаль, і це для нас надзвичайний біль, може заробити в тому числі в Польщі більше, ніж може заробити вдома, і мільйони українців зараз тут. Ставтеся до них з повагою, так як ви хочете, щоб ставилися до поляків, наприклад, Швейцарії. Це одне з головних правил життя, яке ще апостол Лука сформулював в Євангелії, про те, що і так, як бажаєте, щоб люди чинили, так само чиніть їм і ви. Ви зараз бачите про те, що Україна за 27 років незалежності зробила все, щоб укріпити свої стосунки з Польщею, з нашим західним сусідом, щоб були якнайтісніші зв'язки, культурні, економічні, щоб ми були
однією бригадою на дипломатичному фронті, щоб ми разом, як вчив король Войтила, пробачали і вміли пробачати, і щоб ми важкі сторінки спільного минулого лишали для історії, а не для того, щоб сьогодні, виясняючи стосунки, просто втрачали, і не лише Україна втрачає від цієї ганебної сьогодні антиукраїнської шовіністичної політики в Польщі, Польща теж втрачає, тому що чим слабша Україна, тим сильніше російський агресор. Мій колега Василь Амельченко дуже правильно згадав про автобан. Фракція, парламентська фракція радикальної партії. Ми приїхали сюди цілою командою для того, щоб висловити протест, про таке прийняття польського президентом закону, які фактично звинувачують український народ у вчиненні злочинів, у переписуванні історії і, на нашу думку, зазіхання на територіальну цілісність України. Ми вважаємо, що стосунки між Україною і Польщею мають бути дружні, стратегічні. У нас багато викликів. Ми маємо бути спільно захищати національні інтереси України і Польщі. Тому що, як би казав Єжи Дейбрик, польський філософ, без незалежної України не буде вільної Польщі. Ми хочемо, щоб Польща була вільна. А для цього ми повинні бути спільно, шукати стратегічні інтереси, можливості, а не шукати те, що нас роз'єднує, те, що робить слабшими і Польщу, і Україну. А користаються цим наші опоненти Росії, яка агресор сьогодні окупувала нашу територію. І ми розраховуємо цей час на підтримку дружньої Польщі. Тому що коли Україна і Польща між собою конфліктують, виграє від цього тільки Росія. А який найбільший проблем пан бачить в тій уставі о ІПН, підписаній через президента? Проблема полягає у тому, що, по-перше, там фактично український народ звинувачується у злочинах. Йдеться ревізія історії. Якщо ми будемо заглядати в історію, нам теж є багато чого сказати. Але ми пропонуємо дивитися вперед. Не в минуле, а вперед. І шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Тому що коли шукати приводи, щоб роз'єднуватися, завжди можна знайти причини. Треба шукати можливості для об'єднання зусиль, для боротьби проти російської агресії, для захисту економічних інтересів і Польщі, і України, для захисту поляків в Україні, а українців у Польщі, де майже 2 мільйони українських заробітчан. От чим мають займатися політики. А історію треба віддати історикам і дослідникам. Нехай вони нею займаються. А ма пан враження, що в Польщі через цілий цей конфлікт починають зростати настрої антиукраїнські? Так, абсолютно правильно. Ми проти того, щоб у Польщі політики штучно піднімали антиукраїнські настрої. Тому що від цього програє сама Польща. Від слабкості, від того, що Україна буде слабка, Польща програє. Якщо польські політики думають, що вони виграють від того, що вони будуть принижувати Україну, вони дуже помиляються. Тому що вони керуються політичною доцільністю. А стратегічний інтерес, національний інтерес, національна безпека Польщі полягає у тому, щоб Україна була сильна. І тому антиукраїнські настрої в Польщі, на жаль, нас дуже хвилюють. Ми бачимо повідомлення про напади на українців. Немає повідомлень про те, що в Україні нападають на поляків. Немає і не буде, тому що ми з повагою ставимося до поляків. Ми хотіли б, щоб так само з повагою ставились до українців у Польщі, де мільйони людей працюють, піднімають польську економіку. На жаль, українці працюють в Польщі. Я хотів би, щоб вони вдома, в рідній країні працювали. Але якщо вони вже працюють у Польщі, так вони повинні користуватися повагою і підтримкою. Чи опроч цього протесту спотикаєте ще тут з якимись польськими політиками? Чи маєте такий план, щоб з кимось ще спіткати, з кимось розмовляти? Чи ми зустрічалися і розмовляли? Так, ми плануємо. Сподіваємося, що цю акцію почують, і польські політики почують, і в нас відбудуться відповідні зустрічі, де ми зможемо і своє звернення передати, і нашу позицію. Дуже дякую. Дякую. Як ви вважаєте, якщо відкинути цю прикру історію шовінізму, а чи є Польща в чомусь іншому прикладом сучасна Польща для сучасної України? Економічний розвиток Польщі у кілька разів більше, ніж Україна. А я хочу було навпаки. Щоб українські заробітчани, які сьогодні мільйонами в Польщі, щоб вони працювали в рідній країні. І щоб вони достойно в рідній країні заробляли, а не їхали сюди на заробітки, а потім їх ще й принижували за те, що вони українці. Тому єдине, що має робити і польська влада, і українська влада, це приймати ті рішення, які роблять сильнішими наші народи, а не ослаблюють. Прийняті польською владою закони, антиукраїнські закони, які принижують українців, роблять слабкими саму Польщу.
Тому що від того, що Україна буде слабша, Польща програє в першу чергу. І вона буде наступною після України жертвою російської агресії. І тому сьогодні будь-які нормальні польські діячі повинні розуміти, що сильна Україна вигідна в першу чергу самій Польщі. Який наступний крок? Що має робити українська влада на вашу думку? В першу чергу не принижуватися. Коли український президент їде, стає перед пам'ятниками жертвам від рук українців. Коли президент і влада проводить таку політику, що сьогодні всі сусіди вже зазіхають на Україну. Чому зазіхають? Тому що Україна слабка. Коли перестануть зазіхати? Коли їм навіть у голову не приходитиме думка, щоб претендувати на українську територію, чи диктувати українцям умови? За однієї умови, коли ми будемо сильними. Коли будемо сильними, ніхто не посміє зазіхати. Так, колеги, давайте тоді ми наше звернення передамо їм, да? Це що, за нами вже приїхали, чи що? Вони ще підійти до канцелярії. Вони заказали, коли треба в аеропорт, вони відвезли. Ти ж кажуть, кажіть, куди, на яку годину. Прочитали, що? Надію, що ви так додумали. Хочуть відвезти в аеропорт уже нас? Та там літака немає. А так от і закрою там. Нам рано. Можемо, хіба що символічно здати в бюро прем.